Зараз родина надвірнянця Юліана Михайловича Павучинського, яка проживає по вулиці Володимира Великого, своїх прекрасних спортивних коней, якби подарувала людям і їх дітям. Особливо дітям із певними потребами, яким потрібна коникотерапія. А появились ці величні спортивні коні, на жаль, тоді, коли сталося нещастя у самій родині Юліана Михайловича. Моя дочка, надзвичайно, дуже любить коні. Дякуючи коням, дочка стала здоровою, бо 7 років тому в Богородчанах була страшна аварія. От, дитина була переламана, можна сказати, чуть не всі кісточки були поламані. Дякуючи коням, дитина не тільки вижила, а живе повноцінним життям і ще допомагає лікувати дітей. От, з нашої вулиці є дівчинка, яка мала сколіоз. Через півроку лікарі не повірили, що таке могло статися. Приїжджає до нас також лікуватися дівчинка з Гвозда. Тому 1,5 року була теж важка аварія, коли дві дівчинки і школярки 11 класу йшли з церкви з колясочкою з дитиною. Коні далеко не прості, з цікавою спортивною кар'єрою. І що найголовніше, Краб і Лейла люблять катати дітей. Ми маємо 2 коники – кобилка і кінь. Лейла і Краб. Краб у нас вже 11 років. Його привезли ще маленьким, річним, з Лозової Харківської області. Лейлу ми викупили трошки пізніше. Лейла є російська скакова. От, вона працювала на підромах, на перегонах. Краб, його напрям – це є конкур. Конкур – це біг з перешкодами. Краб був учасником декілька разів змагань на приз губернатора у місті Чернівці. Зараз коники високої спортивної форми поступово стають справжньою візитівкою надвірної. Віра постійно займається, кажу, на озерах, біля дамби, на стадіоні біля 3-ї школи. От. У свята, значить, коли Коляда, Новий рік, то вона катає біля ялинки дітей. Я дуже задоволений, що дочка займається цим видом спорту. В цивілізованому світі, у містах це норма, коли люди, особливо діти, близько спілкуються із благородними кіньми. У нас це ще новинка. Дуже вражений, що у нас в надвірні є така ізюминка, така прекрасна справа, як коні. Звичайно, ми з часом віддаляємося від природи і особливо від коней. І, напевно, наші діти і внуки тільки будуть бачити на малюнку чи в кіно в коні. І маючи таку можливість, я би хотів побажати цим людям, цим аристократам українським, тому що це все ж таки вже десь щось більше, як наше життя, тому що вони дають дуже велику користь, те, що ми любуємося цими конями, і вони, напевно, дають велику користь у медичному плані, тому що, знаючи, що коні допомагають дуже в лікуванні сколіозу, хребта, церебрального паралічу, та навіть і дівчатам дуже гарно поправляють фігури, так що, якщо би це розрекламувати справу, я думаю, що всі дівчата у нас були б у надвірні дуже гарні і фігурові, і тому хай так буде. І ще б хотів сказати, що цей вид коней чи спорту наша освіта могла би використати, тому що і на уроках фізкультури кожна дитина би хотіла попробувати себе, ну, на коні, попробувати і взагалі поїздити, та навіть і дорослі. Я дуже вдячний цим людям, дай їм Боже здоров'я, і хотів, щоб на них звернули увагу і влада наша, тому що це не дуже часто у кожному місті таке є. Кажу, дай Боже здоров'я їм, і кажуть. Уже 3 гілки Павучинських із захопленням піклуються про коників. Юліан Михайлович, його дочка Віра і зараз онуки. У нас є 2 спортивних коні, Краб і Лейла.
На них катаються діти, ми дуже сильно їх любимо. Діти мають бажання на них їздити і все частіше приходять багато дзвінків на прокат коней для дітей. Я займаюся верховою їздою з 2 років. У мене і моєї сестри Йордани є свої власні коні. У мене Краб, у неї Лейла. У нас є багато друзів, які бажають покататися на конях. Всі, хто бажають кататися, приходіть до нас. Це щастя, коли у дитинстві в дитини є кіт, ще краще – собака. А коли є спортивні коні, ну це вже понад мрією. Бо їх утримувати дуже і дуже непросто. Але родина Юліана Михайловича поділиться радістю їзди на спортивному коні з кожною дитиною на її радість і на здоров'я.